Спасибо за оперативность, очень приятно так говорить. Дякую, дякую. Плетіння сіток для українських військових – покликання, що прийшло разом з війною, розповідає Валентина. В різний час до 20 людей працюють разом з нею. З березня, да. Коли як, коли кожен день, коли через день. Олена ділиться технологією плетіння. Спочатку обв'язували її тканиною, потім тканину крест-накрест, а потім вже в ці дирочки вплітали ткань. І виходилась така ж сіточка. Координує діяльність Наталя Ємельянцева, яка привозить всі необхідні матеріали. За її словами, вже вдалося зробити близько 50 сіток різної величини. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну працювала вихователькою в дитячому садку, волонтерила та разом з родиною розбудувала музей в одному із нинішніх прифронтових сіл. Колекція збиралася, щось купувалося, щось дарували люди, щось взагалі знаходилося на якихось квітниках. Рушників приблизно десь до 100 штук в колекції. Вона зараз знаходиться в Миколаєві. Вишиванок 20-30 приблизно. Посуду теж до 100 штук. І багато, звичайно, таких вже побутових речей, я ж кажу, ліжко, шляпа, ікони. Волонтерити жінка почала з 2015 року, коли в театрі зустрілась із пораненими українськими військовими. Згадує ту розмову в буфеті. Я кажу, хлопці, підсаджуйтесь до нас, давайте кави разом вип'ємо. І почала голосно кричати, ну, слава героям. І весь зал тоді почав плескати, почав аплодувати. Вони присіли за наш столик, і люди всі почали до нашого столику підносити, хто бутерброди, хто каву, хто цукерки. Наступного дня вранці ми вже були готові їхати, у нас було декілька тортів готових, і ми тоді вже почали їздити до цих хлопців, і так уже естафета пішла далі. З тих пір старається двічі на місяць доставляти військовим продукти – у шпиталь і на передову. Зокрема, й домашні – кекси, пиріжки тощо. Сьогодні разом з сусідкою Євгенією печуть тертий пиріг. Ще одна волонтерка побажала залишитися інкогніто. Тетяна Івановна випікає пиріжки кожен день. Вона встає 2 години ночі, робить там пару, пече. І десь о 9-10 ранку витає нам ящик пиріжків. І вона не хоче, щоб її називали. Вона дуже скромна. Наталія Ємельянцева каже, зібрати гроші на продукти і матеріали для сіток допомагають небайдужі миколаївці. Комунікація в основному відбувається через соцмережі. Відволіктись від думок про війну допомагають книги. Зокрема, історія Миколаївщини. Наталя говорить, вірить у перемогу і буде робити все можливе, аби наблизити її в тилу. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.